Мої вітання на каналі Сам Собі Майстер. В цьому відео я хочу трошки поекспериментувати, а саме перевірити електричні патрони на термостійкість. Електричні патрони оточують нас щодня, та от наскільки вони безпечні, я хочу перевірити на власному досвіді. Що відносно електричного патрона, каже Вікіпедія. Виготовляється з кераміки і не підтримуючи горіння пластмас, карболіт, поліамід і тому подібне. Такі патрони я зараз візьму і перевірю їх на термостійкість. Отже, перший керамічний патрон, ну я думаю його перевіряти нема що, тому що кераміка, вона не горюча в принципі, вона навряд чи може горіти. Далі в нас Вікіпедія казала про карболіт. Карболіт – це російське слово, українське значення цього слова – бакаліт. Це не горюча пластик. Пробуємо, наскільки він не горить. Як видно, це зовсім не горючий. Він навіть не пробував, тільки неприємний запах видав, але горіння він не підтримував. Тобто йому можемо залік зараховувати за сміло. Далі. Поліамідні або пластикові патрони, як їх називають, двох типів. Такі дорожчі, в них товстіші стінки, і такі дешевші, які є в більшості люстр, які нас оточують. Пробуємо, що з ними буде. Цей патрон, в принципі, диму більше, ніж в бакаліті. Навіть пробувала щось підгоряти, але я думаю, можливо, це фарба. Тобто, в принципі, з такою температурою, яку видає газова горілка, він не запалюється. Я думаю, що залік можемо зарахувати. Ну і останній дешевий патрон. Він, в принципі, має всі шанси горіти, так як це. Він комплектується в найдешевших електроосвітлювальних приладах. Ну, подивимося. Як бачимо, патрон сам не горить, але шайба пробувала загорілася і пробувала розгорятись. Тобто, з великою ймовірністю, цей патрон, якщо під постійною температурою, він як мінімум заплавиться, як максимум він може пробувати розгорятись і перекинути полум'я, вогонь на інші якісь речі і спричинити пожежу. Тобто, я думаю, що такий патрон, хоча він не є 100% горючий, але все ж він не є 100% надійний в електроосвітлювальних приладах. Ну і якщо резюмувати мій експеримент, то 100% перевірку пройшов бакалітовий патрон чорний, який є взагалі не горючий, так як декларує його ідея створення матеріалу. І він, в принципі, не горить перевірено практикою. Ось що вийшло з патроном, коли я спробував більше нагріти. Він, в принципі, не загорівся, але ну, можемо сказати, що він розплавився. І видно, що структура в нього така волокниста. Тобто, в принципі, так як має бути, як пише Вікіпедія про поліамід. В принципі, зарахуємо і цьому патрону теж зарахуємо проходження нашої перевірки. Якщо відео комусь було корисне, поставте лайк. Підпишіться на канал, якщо, в принципі, цікаве те, чим я займаюся. Ну і наразі все. До зустрічі на каналі. Всім па-па.